Привіт всім ще раз. Мене звати Іван. Сьогодні хочу поговорити з вами про одну з архітектур, яку ми можемо застосовувати в мобільних додатків. Це RIPS. Спочатку трошки адженди, взагалі, про що ми з вами поговоримо. Це проблеми, які нас штовхають на те, щоб ми шукали нові підходи в архітектурі. Взагалі опис, що ж таке власне RIPS і як він може нам допомогти. Зв'язки між нашими різними рібами і як вони впливають взагалі на структуру нашого додатку, переваги, які можемо отримати від ріпсів, і так само недоліки, які має ця архітектура. Отже, я думаю, що будь-хто може назвати багато недоліків, які виникають з такими архітектурами, як MVP, MVC, MVM, Viper, тому подібне. Я, мабуть, виділю основні. Список, скоріше за все, ще не повний, тому ви можете запросто додати свої пункти. Отже, якщо ми говоримо про такі архітектури, як MVP, MVC, MVVM, то ми завжди навігуємося з точки зору того, що наш додаток навігується за допомогою View. Тобто View в нас фактично повинна викликати методи, які будуть якимось чином керувати нашим додатком. Тобто перейти на окремий екран, показати якийсь там діалог. Тобто це падає на відповідальність на нашу view, і це є не дуже добре в плані того, що зачасту ми можемо мати якісь бізнес-правила, які повинні оголошувати наші переходи. Наприклад, там, якщо користувач старший 18, то відкрити один екран, а якщо менший, то інший екран. Тобто це не дуже є відповідальністю view, і view не повинна мати до цього стосунку. Coder юзабіліті досить часто в нас презентери або view-контролери, або view-модели, вони розростаються до великих розмірів, і коли у нас особливо занадто мало часу на рефакторинг, і ми не дуже можемо слідувати усім принципам гарного програмування, таким як single responsibility, тобто нас... Дуже часто відбувається такі, створюємо такі класи, які дуже складно перевикористати в майбутньому. І це є не дуже добре, тому що нам потрібно писати дуже багато коду, і він стає занадто специфічним, щоб ми його могли перевикористати. В принципі, як наслідок цього, ми можемо мати God-об'єкти, і дуже складно потім буде розділяти нашу відповідальність, якщо це буде потрібно, і спагетті-код то є не дуже добре. Наступним пунктом це є non-cross-platform approaches, тобто зараз реалізації наших архітектур виглядають по-різному на iOS та на Android. Тобто ми пишемо різні класи, різні зв'язки між ними, це ускладнює ведення документації, це ускладнює взагалі розробку. І було би добре, якби ми могли написати одну єдину архітектуру під дві платформи і потім просто синхронізуватися і реалізовувати все за одним тим самим шаблоном. Великі команди дуже мають багато проблем, коли працюють з такими архітектурами, як MVP, MVC, MVVM, в принципі, так само, та інші. Дуже багато конфліктів, дуже багато зв'язків між різним функціоналом. Коли ми додаємо якийсь новий функціонал, то є великий ризик того, що старий може відвалитися. І внаслідок цього швидкість додавання нового функціоналу постійно росте. З часом затрати на імплементування однієї ті самої фічі будуть тільки збільшуватися. Тут на допомогу нам приходить RIPS. RIPS – це кросплатформена мобільна архітектура, розроблена компанією Uber у 2016 році. Основним її принципом є жорстке розділення, тобто кожен компонент нашої програми має бути максимально незалежним від інших. Це дозволяє нам легко працювати в величезних командах. Як приклад, можна назвати те, що за 2018 рік Uber зробив у мастер репозиторії Uber зробило коміти понад 500 різних програмістів, і у них зараз наразі, мені здається, більше 1800 модулів. Тобто масштабованість – це фіча цієї архітектури.
Що, власне, таке ці є-ріпси? Щоб це зрозуміти, давайте розглянемо, як ми можемо уявити нашу структуру додатку. Грубо кажучи, ми можемо уявити її у вигляді дерева. Тобто кожна наша стала, кожна наш state може бути представлений у вигляді однієї такої ячейки, одного квадратику, як на цих діаграмах. І ми можемо, в принципі, уявити весь наш додаток у наборі от таких ячеєк, представлених у вигляді дерева. Як, наприклад, зараз продемонстрував state додатку такого простого, в якому може бути реєстрація, авторизація, магазин, контактна інформація та меню. Кожен з цих блоків виступає окремим рібом, і кожен буде мати свою логіку, кожен буде мати свою view, якщо це необхідно. Крім того, ми розділили наші логіки для авторизованого і неавторизованого користувача, logged out, logged in, і це дозволяє нам хендлити якусь специфічну логіку для цих станів, наприклад, вмикати аналітику тільки для авторизованого користувача або щось подібне, яке буде потрібно, власне, під ваші вимоги. Тобто, уявляємо у вигляді такого дерева, створюємо структуру, і, в принципі, ця структура, вона буде кросплатформена для обох ваших платформ, для iOS і Android. Ви зможете створити єдиний там граф і створювати ті самі класи фактично на двох платформах. Це дозволить вам легко синхронізовуватися, і, наприклад, коли одна фіча була імплементована на iOS раніше, швидше її перенести на Android. Взагалі, в чому як структурується це дерево? Батьківський ріп, він має контроль над своїми дитячими рібами. Тобто він керує ними за рахунок того, що він може їх приєднувати та від'єднувати. І поточний стан додатку виражається в тому, які зараз ріби приєднані до вашого state дерева. Тобто на лівій частині ми можемо бачити, що юзер знаходиться у стані авторизації, в принципі, йому більш нічого не доступно, тобто реєстрації. А в правій частині ми вже можемо бачити, що юзер переглядає контактну інформацію, причому йому доступне меню. Тобто стейт нашого додатку змінився, і це відбувається за рахунок того, що певні ріби від'єднуються та певні ріби приєднуються. Щоб керувати своїми нащадками, ми повинні використовувати батьківський ріб. Тобто наш logged-in ріб може керувати профайлом, меню та магазином, давати їм команди від'єднуватись та приєднуватись. І спілкування між різними рібами повинно відбуватися тільки через спільний батьківський ріб. Це пов'язано з тим, що кожен ріб буде мати власний лайфсайкл, тобто власну тривалість життя. Якщо ми від'єднуємо певний ріб, усі його депенденці будуть знищені, і наша пам'ять звільниться. Тобто, щоб створити спілкування, наприклад, між шопом та реєстрацією, грубо кажучи, нам потрібно буде прокидати через найближчий спільний предок, тобто в цьому випадку це root. Добре, трошки поговорили про цей state tree. Це така основна концепція, більш така, в плані малюночків. Тепер перейдемо ближче до реалізації. Що таке, власне, ріби? Ріби – це від router interactor builder. Три основних класи, які потрібні для будь-якого рібу. Власне, є ще такі класи, як Component, Presenter та View. Давайте розберемо, для чого кожен з них потрібен. Ну, роутер зрозуміло. Роутер під'єднує і від'єднує ріби. Це, власне, вся його відповідальність, і більше ні за що він не повинен мати ніякої іншої логіки в собі. Інтерактор відповідає за бізнес-логіку. Тобто всі наші правила, як про той вік 18 років чи ні, вся логіка повинна бути у інтеракторі. Ніяка інша частина не повинна мати ніякої логіки. Крім того, інтерактор викликає роутер та викликає презентер для відображення. Тобто ключовим елементом у рібі є інтерактор. Не описується вся логіка, навігація, відображення якихось даних та тому подібне.
Builder клас, він відповідає за ініціалізацію кожного окремого ріба. Він всюди створюється однаковим і створюється лише за одним шаблоном, що дозволяє нам перевикористати ріби у інших модулях та навіть у інших проєктах. Це дуже потужна штука. Вона менеджить життєвий цикл ваших рібів. Крім того, вказує dependency, вказує, якими саме, як саме буде спілкуватися дитячий ріб та інші ріби, там паренти або які зв'язані з ними. Добре, це, мабуть, все про builder. Component. Component, він оголошує всі dependency, які необхідні для цього ріба. Тобто це можуть бути dependency, які створюються в середині ріба, або dependency, які можуть бути надані з його предків, там якісь синглтони, наприклад, база даних або тому подібне. А також оголошувати dependency, які можуть бути прокинуті для нащадків. Добре, це все, власне, вся відповідальність компонента. Презентер. Презентер є опціональним. Він не обов'язково повинен бути реалізований як окремий клас. Все, що він повинен робити, це транслювати команди з View до інтерактора, тобто якимось чином їх обгортати і відправляти необхідні команди в інтерактор. І View, яка теж, власне, не обов'язкова, тобто деякі компоненти в нас можуть бути без View. Це просто UI-елемент, який демонструє наші дані, які видні користувачу. Власне, що потрібно сказати, що RIB-архітектура – це, так мовити, single-activity архітектура. Тобто у нас буде лише одна activity, всі решта компонентів візуальних – це будуть звичайні в'юшки, навіть не фрагменти, а в'юшки. Це в плані Android, для iOS це будуть view-контролери. В iOS можна використовувати ксіби і сторіборди для цього. Давайте глянемо трошки на реалізацію, як це все взагалі виглядає. Ми бачимо builder. Кожен builder, кожен ріб створюється за допомогою виклику метода build. До речі, я сподіваюся, що iOS-інженерам не буде складно дивитись на Kotlin код. Тобто в кожному ріпсі є метод build, який, власне, і буде створювати наші ріпси. Ми повинні створити view, ми повинні створити інтерактор, ми повинні створити компонент. В цьому випадку це ми використовуємо Dagger для проведення залежностей для dependency injection. Створюємо наш, власне, даггерський компонент і просто повинні повернути тут роутер для того, щоб ми могли приєднати цей ріб у батьківському рібі. Опціонально ми можемо створити view, яка не є обов'язкова. Також ми повинні оголосити залежності, які повинні бути надані батьківським рібом, тобто зверху по дереву повинні бути спущені якісь dependency. У iOS це називається, мені здається, так і називається dependency, тобто назва ріба parent і dependency. У Android це component, тобто parent component буде називатися. Добре. Що стосується компоненту, ми повинні оголосити усі залежності, які ми можемо запровадити для нашого рібу. Тобто тут використовується даггерський модуль. Я не став тут наводити, може пізніше показати у демо-проєкті, якщо буде цікаво. Ми повинні оголосити усі наші залежності, які будуть запроваджені, а так само важливою деталлю є те, що ми повинні вказати, від яких дитячих рібів ми повинні провадити залежності. Тобто дитячі ріби повинні бути вказані тут як джерело наших dependency для них. Тобто parent ріб відповідає за dependency injection у дитячих рібів, якщо якісь вимоги для цього є. Це не обов'язковий пункт, якщо в них немає ніяких dependency, які повинні бути запроваджені зверху. Окей, далі у нас інтерактор. Інтерактор – це наша бізнес-логіка. Тут приклад реалізації всього лише. Інтерактор має посилання в собі на презентер. Лістнер – трошки пізніше вам розкажу щось таке.
Є методи життєвого циклу, як «Did become active» і «Will resign active». Якщо взяти попросту, то це з'явився на екрані і пішов з екрану. Є методи для збереження стейту, для обробки кнопки «Назад». І, в принципі, це все. Тобто тут ми будемо викликати нашу бізнес-логіку, викликати якісь там use-кейси, якщо у нас є щось таке. Так само підписуємося на події з UI і тому подібне. Так само ми тут саме у інтеракторі відбувається спілкування між чайлдами і парентами, тобто між дитячими рібами та батьківськими рібами. Про це пізніше трошки поговоримо. Власне, так виглядає інтерактор. Презентер і view, обидва пункти можуть бути опціональними. Тобто вони можуть бути абсолютно відсутні. Інтерактор прекрасно може виконувати бізнес-логіку без наших UI-елементів. Приклад реалізації лише наведено, тобто транслювання якихось команд. Ми відсилаємо по якомусь кліку на всю view, login action у наш презентер, який підписується за допомогою цього методу ObserveUIEvents. І залишився роутер. Роутер приєднує і від'єднує наші ріби. Він повинен мати в собі посилання на усі білдери чайлди, які він може приєднати або від'єднати. І, в принципі, така проста схема, як викликається білд для створення інстанса ріба, потім додається його view, потім додається, власне, сам роутер. Для iOS трошечки по-інакшому виглядає, але весь принцип абсолютно однаковий. Добре, це, мабуть, все важливе, що є для роутера. Тепер, як взагалі відбувається спілкування між двома рібами? Перш за все, ми повинні передати інстанс залежність білдера дитячого у парентовий роутер. Викликається його метод build, створюється дитячий ріб, і потім батьківський роутер його приєднує фактично до себе. Вказує view, який має холдити view дитячого ріба, якщо таке є, і тому подібне. Після цього виникає питання, як нам влаштовувати спілкування між різними рібами, бо бувають багато випадків, наприклад, авторизувався юзер, отримали поточного користувача, і вже потрібно продовжити якийсь флоу із цим користувачем. Це можна зробити двома способами. Ми можемо створити лістнери. Лістнери – це фактично такі колбеки, які можуть повідомити наш батьківський ріб про те, що відбулись якісь дані, викликати якийсь делегат і просто передати туди якусь інформацію, і вже батьківський ріб це якось обробить. При цьому ми повинні завжди використовувати батьківський ріб для спілкування. Ми не можемо використовувати, напряму звертатися до іншого інтерактору, або до, напряму з інтерактора до іншого інтерактору. Ми повинні створити певну незалежність. Для цього ми оголошуємо інтерфейс в child, і child буде залежати лише від себе, а parent буде залежати вже від child. Пізніше трошечки це покажу на прикладі в коді. Що ще нам потрібно зробити? Зворотній зв'язок. Наприклад, батьківський ріб повинен повідомити дитячий ріб про якісь зміну якоїсь інформації. Для цього будуть існувати стріми. Ми можемо передати певний observable, тобто якийсь наблюдатель, під який ми підпишемось і будемо отримувати певні оновлення даних у дитячих рібах. Давайте розглянемо спочатку перший спосіб. Власне, це лістнери. Тут надано дитячий ріб. Як він взагалі повинен слухати батьківський? У parent компоненті, нагадую, це та штука, де ми повинні оголосити, які dependency нам повинні бути проваджені з батьківського. Ми оголошуємо, що нам потрібно передати певний інтерфейс, за яким ми будемо повідомляти батьківський ріб про якісь івенти. Наприклад, тут цей інтерфейс оголошений внизу, має метод onSomeChildCallback. Інжектимо його, власне, у інтерактор і викликаємо його тоді, коли це буде необхідно. Тут просто при створенні. Що зробити потрібно у батьківському? Ми повинні оголосити dependency, тобто цей інстанс нашого лістнера. В цьому випадку це inner class, який знаходиться в нашому інтеракторі.
ми повинні вказати, що наш компонент буде залежати від child компонента, тобто повинен мати залежності, які вимагає від нас child. І, власне, все. Ми будемо отримувати події з дитячого ріба всередині з цього inner класу і вже можемо викликати відповідну бізнес-логіку тут. Другий спосіб – це стріми. Це реалізація паттерну наблюдатель, observable. Як взагалі це повинно правильно створюватись? Ми повинні створити інтерфейс на listener і інтерфейс на mutable stream. Тобто ось ця частинка, коли ми можемо апдейтити якийсь observable, вона повинна бути лише у парента. Ну, за грубими випадками, коли там якась специфічна логіка, ви можете перемістити це в інше місце. Взагалі ні в чому не обмежені, коли ми говоримо про ріби. Однак правильно містити ось цей інтерфейс mutable stream лише у класах, де ми можемо модифікувати, тобто інтеракторах, де ми можемо модифікувати певні дані. А підписуватись на Stream Listener ми повинні лише у класах, які слухають ці оновлення даних. Приклад реалізації, створений Relay Stream і просто якийсь там User Profile Stream. І коли ми вже будемо інжектити ці дані, то, наприклад, у парента ми будемо мати Mutable Stream, а у Child ми будемо мати Stream Listener. Тобто Child не зможе модифікувати ці дані і тим самим не буде ніякого спагетті-коду, буде жорсткий контроль за тим, як оновлюються ці дані. Це буде менше схоже на Event Bus. Власне, що ж ми отримуємо від архітектури ріпсів? По-перше, логіка драйвує наш додаток. Тобто ми можемо керувати нашим додатком за допомогою якихось бізнес-правил. Інтерактор буде виконувати якусь логіку і навігувати, куди нам буде потрібно, і тому подібне. Cross-platform solution. Це дійсно cross-platform solution. Ви можете мати абсолютно однакову структуру додатку, абсолютно ту саму документацію. Це може бути дійти навіть до того, що у вас будуть однакові методи у інтеракторах. Звичайно, що трошечки відрізняється, коли ми говоримо в плані view, в плані специфічних речей, але вся основна структура у вас буде однакова і для iOS, і для Android. Третє, safety and isolation. Це дійсно воно дуже безпечне і дуже ізольоване. Ви дуже маєте жорсткий контроль над вашими рібами, ви їх створюєте тільки за допомогою одного способу, ви спілкуєтеся між ними за допомогою ліснерів і стрімів, і це дозволяє вам жорстко контролювати, як це буде використовуватись. Це запобігає всяким там поломкам, коли ви додаєте якісь нові функціонали, тому подібне, тому що новий функціонал чітко виражений, і він ізольований, і він від нічого не має залежати зайвого. Ріби досить легко розбивати на модулі, тому що вони самі по собі йдуть як модуль, якась незалежна частинка, яка максимально ізольована від всього іншого. І перевикористання. Ваші ріби можуть бути перевикористані навіть між різними проєктами. Є практика таких компаній, як Badoo, Yandex, де вони використовують в 3-4 додатках одну і ту саму, одні і ті самі ріби. І, в принципі, в них це прекрасно живе. І, думаю, це є величезним бенефітом, коли у вас якась велика архітектура, наприклад, для одного клієнта, вам потрібно розробити багато різних солюшенів, і ви можете запросто перевикористати вже в готові. Щодо проблем. Досить високий поріг входження. Тобто вам потрібно буде справді багато вникнути в структуру, як це взагалі відбувається, яким чином встановлювати dependency, що від кого повинно залежати. Досить добре уявляти собі дерево вашого додатку, state structure. І навіть якщо у вас досить такий значний досвід програмування, то деякий час вам все одно буде потрібно витратити для того, щоб це розібрати, як взагалі працювати з цією архітектурою. Boilerplate – це справді вам потрібно буде писати досить багато коду. Наприклад, от для простого екранчику або навіть простого окремого елементу ріп, це може бути навіть не вся в'юшка, а там якась кнопка просто з суперскладною логікою.
вам потрібно буде написати мінімум 3 класи, але може вирости і до 5, і в тих класах досить багато коду. І зазвичай, ну, це зачасту це не дуже потрібно. В захист можна сказати те, що Uber створив плагіни для цього, для кодогенерації. Ви можете створити за темплейтом якісь сріби. Цей плагін є опенсорсний, ви можете його підредагувати під себе і, в принципі, жити з цим. На практиці скажу, що це виглядає досить непогано, і boilerplate не дуже сильно впливає, але потрібно підкоригувати це під себе, тобто додати ще якісь шаблони типу стрімів, лістнерів і тому подібне. Strongly based on Rx. Це справді, що з RIB фреймворком від Uber ви будете тягнути деякі dependency, такі як Rx Java, Rx Relay. Тобто, якщо у вас на проєкті немає можливості використовувати Rx, то, скоріш за все, ще вам потрібно подивитися на якусь іншу архітектуру або написати щось схоже своє без Rx. Не дуже активний девелопмент. Останній коміт в Android репозиторії був, мені здається, півроку назад. В iOS був зовсім недавно, але він зовсім мінорний. Тобто, цей фреймворк не дуже сильно зараз розвивається, і тому, коли ви його використовуєте, то є сенс зробити якийсь форк. І, в принципі, так, не дуже активно розвивається наразі. І наразі останній пункт, який я можу підкреслити, але він не останній за значенням, це те, що значна частина інфраструктури додатку не імплементована за замовчуванням. Коли вам потрібно зробити щось специфічне, наприклад, діалогове вікно, або якусь анімацію, або той же самий бекстек у Андроїді, то будьте готові до того, що це все вам буде необхідно написати самому з нуля. Дуже багато функціоналу не є реалізовано, вам потрібно придумати свою власну інфраструктуру під те, як це буде керуватися. Тобто дуже багато роботи потрібно буде зробити спочатку. Чим далі довше ви розробляєте цей проект, тим більше у вас вже буде готових функцій, готової імплементації, і з часом вам не потрібно буде витрачати багато часу на реалізацію якоїсь нової штуки. І, в принципі, ще можна сказати те, що з часом, коли ви будете розробляти нову фічу для вашого додатку, то час буде рости незначно. Тобто ріби, вони є ізольовані, і ви, по суті, розробляєте окрему фічу, і вона досить легко додається в додаток, і, в принципі, це є плюсом. На цьому в мене все по тому, що я мав розказати. Я можу зараз продемонструвати якийсь демо-проект, якщо вам буде цікаво, або можемо перейти до питань. Демо-проект – це дуже цікаво. Доброго дня. Окей, немає питань. Я написав якийсь простенький проєктик на Андроїді. Продемонструю взагалі, що це таке. Так має бути видно, так? Так, так. Так. Секунду. Як я сказав, є реєстрація, є авторизація. Тобто є стани логін, логаут. І є, власне, якийсь main rip, де більш нічого такого не буде відбуватися. Дозвольте ще покажу, як це все виглядає в додатку. По дефолту авторизація, ми авторизуємося, і просто тут виводиться повідомлення, типу welcome back, ви повернулися в додаток. Реєстрація, заходимо, тобто максимально простий додаток. До речі, він вимагав досить значного часу, тобто декілька годин, щоб це написати. Може це я просто такий повільний. Але ось як він виглядає в плані того, скільки у вас має бути класів приблизно в вашому додатку. У нас є root, у нас є logout, який без зовнішнього представлення, так само як logged-in. Потім у вас є sign-in
наприклад, інтерактор, в якому відбувається якась логіка. Тут просто підписується на UI-івенти. Якщо це event create account, то ми просто створюємо його. Якщо це логін, то ми передаємо юзернейм через listener, який ми говорили. Просто нотифікуємо парента про те, що якісь події сталися. Тобто, коли юзер тисне на кнопочку реєстрації, то ми повинні повідомити наш парент в випадку цього, це root-інтерактор. Root-інтерактор нам, так, це не root-інтерактор, це logout-інтерактор. On sign up requested. При цьому, коли ми вимагаємо реєстрацію із нашого логіна, ми повинні приєднати реєстрацію, власне, викликати цей метод. Від'єднуємо поточний ріп, який в нас приєднаний, тобто це авторизація. Приєднуємо реєстрацію таким чином. Досить багато тут коду, до речі, виходить у роутерах. В принципі, ви можете зробити власні екстеншени або власні базові класи, але з базовими класами це трошки буде важко. Можливо, це ліпше робити якимись екстеншенами. Крім того, ви завжди можете форкнути це все опенсорсно, можете зайти подивитися і взагалі затягнути собі всі класи, наприклад, і редагувати їх так, як вам буде потрібно. Власне, це все. А є якась можливість простим способом робити як navigation контролер чи щось в тому роді, тобто щоб можна було не кожного разу казати, що от зараз ми від'єднуємо цю в'юшку і приєднуємо цю, а мати якийсь пул, куди я пушу якісь ці в'юшки, а потім, наприклад, можу перейти до той, що була попередня, чи ще попередня. І важливо це з анімаціями, тому що усі хочуть, щоб це виглядало гарно. Є дві відповіді можливих на це питання. Перший випадок – це коли вам потрібно перейти, наприклад, з пуша або з діплінка якогось, і у вас повинна відкритись певна послідовність екранів, там 5-10 екранів, і ви з'являєтесь на 10-му екрані. Для цього передбачені у Ріба воркфлоуи. Це механізм для обробки таких екранів. Можете ознайомитися з ними на їхньому... В них є спеціальні туторіали, наприклад, для iOS чи Android. Так. Мабуть, це третій. Тобто, от таким чином це буде виглядати. Тобто, ви створюєте там ще один спеціальний клас, вказуєте його як крок, який вам потрібно зробити. І таким чином ви відкриєте там 10 екранів, 20 екранів, скільки вам буде необхідно. Це більш-менш готово. Тобто вам не потрібно буде зробити великої роботи для того, щоб імплементувати такі штуки. Якщо ми говоримо про те, що нам потрібно зробити щось типу стеку, тобто я зайшов сюди і тут маю натиснути на кнопочку назад і маю повернутися назад. Для цього у Ріба є спеціальна бібліотека допоміжна, вона називається Backstack. Вона є трошечки не універсальною, так би мовити, тобто значну частину роботи вам потрібно буде виконати самому. По суті, то, власне, і буде стек, в якому будуть лежати ваші роутери, і просто при обробці кнопочки назад ви будете викликати ваш стек, щоб він обробив натиснення. І коли ми говоримо про навігацію, то, власне, не може бути такої навігації сквозної, щоб ми приєднували напряму, наприклад, от з рута, ми могли напряму приєднати personal information. Такого не може бути. Parent може приєднувати лише своїх нащадків. І коли нам необхідно приєднати якогось конкретного нащадка, parent повинен приєднати, наприклад, logged in,
логдин повинен приєднати профайл, профайл повинен приєднати address information, а address information уже тоді приєднає contact information, наприклад. Тобто в такому випадку має бути жорсткий контроль від того, що ми передаємо команди на безпосередніх дітей, а вони вже передають далі, куди це необхідно. Це дозволяє нам мати гарне перевикористання, тобто не буде такого, що наш рут залежить від якогось там contact information. Це би виглядало дивно. Тобто від contact information повинен залежати лише address information. І лише address information повинен усвідомлювати, що такий contact information існує. А, власне, в цьому підхід. Дякую. А що на рахунок анімації? От можна зараз на тому там, що ви показували, швидко зробити, щоб екран з одного на інший мінявся якось там виїжджаючи чи щось в тому плані. Mm-hmm. Я зараз не буду показувати, як це робити, просто продемонструю, де це робиться. У нас є методи attach, і тут ми бачимо attach view. Тобто, фактично, як це відбувається? У роутер ми отримуємо посилання на view, воно в батьківському класі. Тобто, контейнер, який буде холдити нашу рібу. Тобто, от, по суті, це весь оцей фрейм-лейаут, який в корені стоїть, то це буде наш контейнер. І тут ми додаємо view-шку, як звичайну іншу view-шку. Тобто, так само абсолютно, якби ми додавали цю в'юшку у фрагмент або що. Тобто тут може бути будь-який транзішн. Тобто анімації так само всі реалізуються, просто їх потрібно буде написати як для звичайних Android або iOS View. Дякую. Привіт. Спасибо за доклад. Можешь открыть еще раз диаграммку? Скажи, пожалуйста, что будет, если у тебя какой-то вот модуль твой, да, RIP, будет переиспользоваться несколько раз? Кто будет истинным его владельцем? Вони, власне, не є синглтонами. Тобто кожен раз, коли ми викликаємо build, то створюється новий інстанс RIP. Тому, в принципі, той, хто його приєднає, той і буде його нащадком, тобто поточного інстансу. Може бути 2-3 інстанси цього, наприклад, профайлу. Профайл може, наприклад, в сайніні бути доступний. Тобто код буде той самий, просто за рахунок того, що ми будемо мати різні інстанси, то ми будемо мати різних предків. Дякую. І, виходить, за життєвим циклом родитель управляє повністю, він держить. Так. Абсолютно все. А внутри модуля кто держит интерактор? Все модули, все элементы внутри модуля? В собі він тримає частково builder, частково компонент. Тобто builder за рахунок того, що він буде вказувати паренту, які dependency йому необхідні, а компонент буде реалізовувати механізм для того, щоб надати dependency для child. Тобто інтерактор, по суті, не знає про child за винятком того, що він оголошує, що він може реалізовувати listener для нього. Тобто це інтерактор єдине, що може знати, це механізми спілкування, тобто listener між child. А хто вмирає останнім? От я закрив модуль. Деатачив його, да? Який клас буде останній? Вигружено з пам'яті. Чесно кажучи, не можу на це відповісти. В ідеалі вважати то, що ваша вся ріба буде знищена і більше до неї не звертатися. Окей, спасибо большое. Доброго дня. Дуже-дуже дякую за презентацію. Вона дійсно дуже цікава. Таке питання. Я так розумію, що ви використовуєте на поточному проєкті, да, цю архітектуру, так? Я працював з нею майже рік. Ага. Ясно. Скажіть, наскільки вони тестабельні, ці класи, і наскільки ви покриваєте все тестами? В плані тестів взагалі ніяких проблем немає. Uber надає спеціальні хелпери, які працюють на кодогенерації. Вони можуть, тобто вони імітують приєднання і від'єднання ваших рібів,
Решта все тестується так, як звичайні юніт-тести. Тобто інтерактор повністю покривається юніт-тестами, роутер так само покривається юніт-тестами. Ну, для Vue потрібні вже UI-тести. Дякую, дуже дякую. Але ще таке провокаційне питання. Дивіться, і якщо ну, після всього цього, якщо зайде вам новий проєкт, ну, скажімо так, middle та middle plus сайзу, ви будете використовувати Ріпс, чи будете щось дивитись ще? Дуже гарне питання. Власне, в моїй команді дуже фанатіють від Ріпсу, я так зрозумів. Тобто вони великими прихильниками. На мою думку, ріпси варто використовувати у проєктах, яких у вас є інфраструктура певна, тобто не один додаток або там не один модуль, умовно кажучи, а декілька їх, коли ви можете перевикористати значну частину функціоналу. Також, якщо у вас дуже часто можуть змінюватись вимоги, тобто вам потрібен жорсткий контроль між навігацією, якісь бізнес-правила будуть оголошувати значну частину роботи, тобто, навіть не знаю, переходити до певних екранів, наприклад, певні pain-методи, наприклад, доступні лише в Америці, грубо кажучи. Якщо у вас такі вимоги, то це буде гарним вибором. Якщо у вас невелика кількість девелоперів, якщо у вас жорсткий дедлайн, коли потрібно зробити дуже швидко, то ріпси не для вас. Тобто, якщо це проєкт якийсь, який ви маєте закрити за 2-3 місяці, я не рекомендував би використовувати ріпс. Так, дуже дякую. Дуже дякую. А скільки у тебе чоловік в команді? Максимум у нас було по 5 розробників в iOS і Android. Спасибо. Таке питання. Коли ти показував діаграму того, як виглядає RIP-модуль, то він дуже сильно нагадував той самий Viper. От. І хотілося б почути, як ти вважаєш, в чому ж саме різниця між Viper і RIP-ами? Основною різницею, мабуть, є то, що Viper не є таким сильно ізольованим від інших частинок додатку. Коли ми використовуємо Viper в рамках там одного view-контролера, одного фрагменту, одного activity. І в нас немає жорстких зв'язків, які ми можемо об'єднати декілька таких view-контролерів, фрагментів або activity. Тобто RIP – це як архітектура над архітектурою. Основна її фішка в тому, як ми повинні зв'язувати між собою такі різні частинки наших додатків. Мені здається, що це є найбільшим бенефітом. Ну і плюс того, що саме бізнес-логіка буде керувати додатком, тобто навігувати його тому подібне. І не потрібно буде звертатися до Vue або ще. Наступне питання стосовно навігації. Виходить, за це відповідає роутер, я правильно розумію? Так. І взагалі ідея в тому, що за навігацією не відповідає Vue, відповідає щось інакше, ну, в даному випадку роутер. А чи не нагадує це те саме, що і координатор, наприклад? Здається, координатор також розрулює навігацію. Мені важко відповісти на це питання, я не знайомий з Vue-координатором. Окей, дякую. І ще одне питання згенерував. От, я так зрозумів, що існує бібліотека як для Android, так і для iOS. От, я так розумію, що, мабуть, там якісь базові речі заімплементовані, на кшталт там якийсь базовий білдер, той самий базовий лістенер і так далі. Це правильно чи? Так, в плані того, що базові класи, то це трошечки інша штука. Зараз продемонструю, як це виглядає. В них є спеціальний плагін для кодогенерації, як для Android Studio, так і для Xcode. Як це виглядає, ми просто створюємо new
NewRib, вводимо його назву, вказуємо, чи потрібен презентер і view. Для Android вказуємо, чи використовувати Kotlin. Тут пише experimental support, він трошечки кривий. В плані того, наприклад, деякі варнінги тут є, якщо використати Kotlin. Але отак, в принципі, вам згенерує код, що на iOS, що на Android, і значну частину вам не треба буде писати самому. Я зрозумів. Трішки перефразую ще питання. Ти згадував, що ця ріба тягне з собою RxU і так далі. Тож я так розумію, що певно є якісь... Ти показував лісенери, стріми. Я так розумію, що якраз ці штуки працюють на основі RxU. І вони... Це правда. Воно досить жорстко, ця бібліотека досить жорстко залежна на RxE, в плані того, що тут використовуються певні штуки для лайфсайклу, наприклад. Ось така, наприклад, ми отримаємо observable івентів. Тобто це досить жорстко зав'язано на RxE. Угу. І тепер останнє питання. Якщо я хейтер RxE, RIPS це не для мене, чи все ж таки можна якось там заімплементувати зв'язок між парентами і чайлдами без RxE? Ви все одно будете використовувати RIPS, тобто у вас він буде в плані того, що він зашитий у фреймворк, але використовувати у вашому коді RxE вас ніхто не буде змушувати. Ви можете написати самі свої observable або взагалі використовувати якісь делегати для цього. Тобто силоміць використовувати RxE вас ніхто не заставить. Зрозумів. Тоді, якщо я відмовляюсь від RxE, то, в принципі, є сенс відмовитись від ліби взагалі і написати свою реалізацію архітектури? Я думаю, що ви можете це зробити. Наскільки це доцільно, я вже не можу сказати. Так глибоко розглядати ці класи, наприклад. Наприклад, це стір-релей, вам потрібно буде їх переписати на власні обсервабли. Скільки це займе часу і чи це доцільно робити? Мав вирішувати вже в рамках проєкту. Ок, я зрозумів. Я просто намагався зрозуміти, як багато плюшок дає ця бібліотека, і чи варто від неї чи писати, чи варто її використовувати, і так далі. Я прихильник того, щоб її використовувати. Тобто вона досить в багатьох випадках знаходить своє призначення і досить класно реалізовувати саме спілкування між різними рібами за рахунок того, що ви підписуєтесь на один той самий observable. Ну, в плані того, що RxE це є власне реалізація патерну спостерігач, то мені здається, що її використовувати доцільно. Зрозумів, дякую. Ще вопрос. Ти говорив, проект у вас більше года, да, длиться вже? Майже. Майже рік. Майже рік. І з самого початку ви це завезли на обі платформи, правильно? Так. Окей. А люди у вас статичні чи додавались? Мене цікавить, скільки вот онбординг нового чоловіка займає по часу? У нас додавалися люди в процесі. Онбординг... досить швидкий був. Ну, це може зайняти в плані, я вже точно не пам'ятаю, може бути тиждень, може бути два, але не більше. Тобто ви в будь-який компонент, він є досить незалежним, і вам варто розібратись в одному тому компоненті, подивитися взагалі на структуру вашого додатку, все дерево, легко розглянути, звідки, куди ви можете перейти, хто від кого залежить. Це дуже круто. До того ж, недавно зовсім я бачив презентацію від Uber, де вони представляли свої, так мовити, фічер-пойнти.
Тобто механізм під'єднання і від'єднання от саме цих різних рібів в плані того, щоб вони керувалися з одного місця. Тобто там виходить, що ви можете весь додаток осягнути за допомогою 20% коду. Тобто вам не потрібно буде розглядати отак всі ці дерева, відкривати. У вас десь це буде в декількох класах оголошено і досить круто виглядає. Ми, правда, цього не скористувалися таким способом, але для цього є можливість і виглядає досить круто. Онбординг не повинен бути дуже великою проблемою для ріпсів. Із обов'язкових знань, я так розумію, на старті треба 100% здати Рексу. А це дуже було би гарним плюсом. Тобто, якщо ви не використовуєте RX з якоїсь причини, то, в принципі, його і не потрібно. Але якщо ви плануєте використовувати повну потужність, тобто, яка зашита з самого початку в цей фреймворк, то RIPS це, мабуть, є обов'язковим знанням. Якщо вона зашита в фреймворк, не використовувати її, це просто глупо. Я згоден. Тому що ти тільки увеличуєш залежність і не користуєшся цим. Никак, по сути. Поэтому здесь путь в одну сторону. Я згоден. Спасибо.